Дамы и господа, представьте себе. Барак Обама вирішив балотуватись на пост президента України. Давайте конкретний вопрос. Звукове оружие українські бандеровці использовали проти збірної Росії по футболу. Мовчання ягня. Штати, Японія і Китай захватить туди чуть Сибірі і все. Привіт усім з офісу «Мама Хохотала» в Києві. Сьогодні беру інтерв'ю у талановитої людини Роми Грищука. Рома – чудовий ведучий, гуморист, людина, на обличчі якої ніколи не пропадає усмішка. І я сподіваюся, що інтерв'ю з тобою вийде дуже цікавим, і всі питання будуть тобі дуже цікаві, і ми почуємо чудові відповіді. Главное, щоб ребятам були інтересні, які будуть це смотрити. Так. Отже, я хочу почати з такого челенджу невеликого. Ти як ведучий, ти завжди повинен і вмієш гарно і смішно представляти щось, оголошувати. Я хочу тобі дати такий невеликий челендж, декілька крутих ситуацій, і ти маєш їх оголосити і розповісти про ці події. Ну, давай, от всього у мене є 8 подій, давай ти вибереш 5. Тобто ти 5. Називай від 1 до 8 цифру, давай. І по черзі будемо тобі давати ці давай. Ситуації. 7. 7. На чемпіонаті світу по футболу в Росії, під час матчу збірної України і Росії, по всьому стадіону звучала знаменита пісенка про Путіна. Life News пробує зробити сюжет про це. Сюжет про Life News? Да. Ага. Звукове оружие українські бандеровці использовали проти збірної Росії по футболу, вследствие чого вона проиграла 3-0 збірної України. Так, давай далі. Яку цифру? 6. Олег Ляшко знявся в головній ролі в голівудському бойовику. Угу. Мовчання ягня. Ми ж повинні оголосити. Да. Появился первый претендент на порно-Оскар. Это Олег Ляшко. Это первый претендент на порно-Оскар из фильма, который снимался на обычный Оскар. Так, две из пяти ситуаций есть. Давай первую. Интересно, что же самое первое придумали. Женя Янович отримує Оскар. Это второй порно-Оскар, который получили актеры, которые снимались обычно. На обычный Оскар. Так, еще две давай истории. Ну, давай вторую. Барак Обама вирішив балотуватись на пост президента України. Ну вот. Вторая шоколадка на посту президента України. Так, і останній. Давайте. Сьомий. Восьмий. Восьмий. На концерті «Мама хохотала» невідомий чоловік в одному лише плащі вибіг на сцену. Тобі треба Тобі треба пояснити це так, щоб люди подумали, що все так і задумано. На концерті «Мама хохотала» Юру Громового було вже не остановити. Это вполне возможная и реальная ситуация. Я думаю, ты чудово впорався с заданием, да, пройшов цей челлендж, а теперь давай перейдем до звичайних питань. Мама хохотала! Давайте. І перше питання, яке хотів я тобі задати. Рома, ти, напевно, не раз чув, як хтось характеризував тебе. Яка взагалі з цих характеристик була найбільш влучною? Ого. Ну, тобто... Прям челленджи були попроще, чим відповіді на вопрос. Ну, мене як комік характеризують, але це в останнє час вже давно не так. І мені складніше шутити, ніж деяким ребятам, тому що більшу частину вот, з моменту появления шоу «Мама хохотала» все-таки займаюся якимись адміністративними і общими там, вопросами, ніж просто... У нас комік один, це Олег Маслюк. Вот он туди. Мені проще всього, це вот, руководитель студії «Мама хохотала». Вот это самое правильное. Я зрозумію. Ти завжди був таким, як зараз? Чи відбувалися якісь от кардинальні зміни? Ну, я рос. Був поніжче в своє время чуть. Вот. Потом быстро вырос в класі 9. Потом ще чуть-чуть подрос. А є люди, які постоянно мене зустрічають, говорять, а ти подрос. Вот. А так, так постоянно. Міняє. Прическа тільки іноді мінялася. Як вважаєш, українці – це нація, яка любить посміятись, чи все-таки ми з тих, хто любить частенько, знаєш, різати цибулю і скривати за цим свої сльози? Ні, що, у нас люблять посміятися. Це, ну, от, з дитинства я читав там книги по поводу того, як придумують українські фамілії, не знаю, це правда чи ні, ще во времена Запорожської Січі казаки от, травили друг друга, і от такі полуклички оставались нашими фаміліями. Ну, вот.
Так, поэтому я считаю, давай закончу твой вопрос. Я считаю, что да, украинцы умеют посмеяться и любят, и самое интересное, любят посмеяться над собой. І это самое прикольное. Підбереш три слова, які спадають на думку, щоб характеризувати таке явище, як сміх. Неожиданность, наверное, это три раза, потому что смех появляется только в тот момент, когда человек чего-то не ожидает и резко поворачивается все. Чи є термін придатності у такого продукту, як мама хохотала? Та нет, я думаю, будут смотреть и наши дети. Есть номера, которые могут потерять свою актуальность и темы, но есть шутки на вечные темы, поэтому можно будет смотреть. Які риси характеру найважливіші для людини, яка жартами хоче заробляти собі на життя? Риси характеру. Это столько не рисы характера, сколько просто упорство и трудоспособность, потому что есть много талантливых ребят, которые на начальном этапе вырываются вперед, потому что они невероятно талантливы, но в силу лени и отсутствия трудоспособности они сползают с дистанции, побеждают талантливые, трудоспособные ребята. А вот серед комиків и різних гумористичних передач, чи є у вас неприязнь один до одного? А чого вона должна бути? Чи ну все обходиться більше як конкуренцію такою? Та даже не конкуренція, а к чому не приїзні, не знаю, як це запитати. Знаєш, наприклад, в репі у виконавців дуже часто є там неприязнь не до одного, там завість там і так далі. Така штука существує для конфлікту, для популяризації один другого. Вот любые конфлікти можуть, ну, в шоу-бізнесі створені для этого. Вот и все. Только ты кого-то не любишь, все, сразу появляется интерес, открытое противостояние. В юморе такого, насколько я знаю, нет. Открыто, по крайней мере. А что ты в первую чергу зробиш, коли рейтинги «Мама хохотала» переб'ють рейтинги «Вечернего квартала»? Ну, на канале НЛО ТВ это будет сделать довольно сложно. В формате 1+1 квартал НЛО ТВ «Мама хохотала» такого никогда не будет. Ну, по крайней мере, в обозримом будущем. Вот. Ну, в принципе, «Дизель» в этом году побили квартал, когда вдруг, да, стояли в одном слоте. Вот. Я не знаю, они радовались, получили телетриумф. Нам даже не столько квартал, сколько над собой постоянно расти. И вот каждый раз мы сейчас в этом году несколько своих собственных рейтингов побили. И да, и тут больше такая, знаешь, вау, радость, когда сами над собой растем. Ну, зараз ти сімейна людина, і які найбільші зміни відбулись після того, як ваші відносини з Анею узаконились? Та особих змінень. Аня попроще стала. Я дуже беспокоїв, тому що 7 років і кольця на пальці не було. Вот. А зараз вона стала намного проще. Груз з плеч. Да. Все так, місія виконана, все. І намного спокійніше все стало. А ти любиш подорожі? Ну, да, дуже люблю. І якби тобі дали 3 місяці і величезну кількість грошей, і сказали, їдь куди захочеш, але це буде твій останній виїзд з України, які б місця ти відвідав? Штати, Японія. Да. Можливо, Корея. Ага. Не північна? Южна і Северна, і Китай захватити туди, чуть Сибірі і все. Ага, і хватить. Достатньо, да. Із того, що я не бачив, мені... Ну, вот у меня 3 страны есть, которые я обязательно должен посетить: Штаты, Япония, Индия. В Индии я был, вот осталось эти 2. Ну, уже 33% выполнил. Яку б історію з власного життя ти б розказав своїм дітям в першу чергу? О, я думаю, що ця історія ще впереді, і там много різних є. Надо, кстати, їх записувати, щоб коли появляться там діти, внуки, так, это для дітей, это для дітей нельзя, это для внуков. Вот, можно, да, тут розділити. Гумористичне шоу рідко обмежується одним форматом і стартують різні нові проекти завжди. А от який проект з тих, які містяться, знаєш, у вас в голові, в задумках, ви хочете реалізувати найбільше? Ми хочемо всі реалізувати, які в голові. А, є. Стендап-баттл. Ми вже відсняли пілот стендап-баттла. Це соревнування коміків між собою. Замечательный получился пилот, его вот сейчас дошлифовываем и понесем на один из каналов. Вот очень хотел, чтобы этот проект, как такой флагман стендапа, который поможет развитию стендапа в Украине, чтобы он запустился. И там, ну, судьям очередь будет? Нет, там зрители судят, зрители определяют, кто победил какой город. Там... Битва городов. Да? Ну, пока да, вот, ну, вот такое. Это то, что мы уже отсняли, уже то, что есть. Вас, да, мы уже два, ну сколько, 3 или 4 стендапа провели, вот. А от ким би ти став, якби з гумором не вийшло?
Я хотел, ну, я мечтать, давай так перефразируем вопрос, с кем ты мечтаешь? Я бы хотел работать учителем. Угу. Вот, и может быть, ну не факт, что если бы с гумором, может не получилось, может это еще низшая ступень, если бы у меня с гумором, там с медициной или еще чем-то не получилось, вот тогда. Это либо учителем, либо там, может быть, я был бы хорошим маркетологом в какой-то компании, вот. По спілкуванню з людьми, як ти вважаєш, який відсоток людей займаються справою, яка не є їх улюбленою справою? Снова-таки, нам сложно судить, потому что мы живем в городе, и круг моего общения — это люди, которые занимаются по большей части своим делом. Поэтому абстрагироваться на, там, на все население, там, или Украины, или хотя бы Киева, довольно сложно. Угу. Но есть люди, которые недовольны, которые хотят себя творчески реализовать, и которым кажется, что, блин, работа мимо них проходит. Угу. Есть такие даже у нас в студии. Поэтому тут... Может, от человека зависит еще. А какими навычками має володіти крутий ведучий? Держать всегда под контролем ситуацию глобально, уметь импровизировать и уметь ну, держать руку на пульсе события, которые ты ведешь. Mm-hmm. Иногда замечаешь... Чтобы еще что-то меняется сразу. Да, и иногда ну, вот, молодые ведущие неопытные, они просто проходят мимо праздника. Есть праздник, есть отдельно ведущие. Ты должен быть вообще, ну вот держать все, это твоего настроения, от того, как ты ведешь. Ты должен чувствовать, ага, людям сейчас это или нужно, или другое. Это ну, вот, становиться единым целым с людьми, которые... для которых ты ведешь. Угу. Я об этом когда-то напишу книжку, вот серьезно, о том, как вести мероприятие. Ну, ты же часто ведешь весілля, так? Не только свадьбы, да. И різні корпоративи. Да, да, да. Часто бывает таке, що підходять там підвипивші люди і просять розказати анекдот? Нет. Рідко? Бывает такое, что к диджею подходят, просят поставить музыку, но это не моя война, я. Уяви ситуацію. Після жарту про якусь публічну особу, від цієї особи прийшло побажання в подальшому уникнути жартів з її участю. Як, ну, ти вчиниш, ваша студія вчинить? Ми коли-то чекали, що нам Зоряна Шкіряк щось скаже, так і не дождались. Так хотілося, щоб щось. Ми два номери написали, вони дуже слабо заходили на людей. Хто такий Зоряна Шкіряк, хто такий Зоряна Шкіряк? Ми думали, що хоч Зоряна Шкіряк посмотриш, як ти відреагує. Ні, не відреагував. Всім привіт! Меня зовут Зорян Шкиряк, и я министр чрезвычайных ситуаций Украины, на одну из которых мы приехали. Итак, в чем ваша проблема? Говорите, я вас слушаю. Пока еще не приходило ни от кого, я, честно говоря, не знаю, как поступать. Разумею. Яку загадку цього світу ти б хотів розгадати вже зараз? Откуда пирамиды взялись? Вообще прям ребята, я был на пирамидах, они вот недавно. Они же прям офигенные. Там, блин, эти блоки, ну вот очень меня впечатлила пирамида Хеопса и, и вообще как они построены. А вот ты как уважаешь, звідки появилась, какую теорию підтримуєш? Теорию? Да не знаю, наверное, все-таки строили рабы. Рабы и чудом таскали. Без колеса, без ничего. І от останнє питання я хотів би задати. Що б ти порадив? Хоча от вопрос предыдущий, да, може бути вічна життя, якщо вона, і що після смерті? Ні, піраміди, блін, йому цікаво. А що б ти порадив всім, хто зараз дивиться це інтерв'ю? Подумайте по поводу пирамид, ребята. На самом деле, это круто, но вот знали бы вы по поводу, что будет после смерти. Неинтересно было бы жить, да? А пирамиды, вот прям узнаете, будет интересно. Вот, поэтому пытайтесь узнать информацию, которую сможет переварить ваш мозг. Вот так. І підпишіться, пейте на канал. Отже, на цьому інтерв'ю завершено. Я дякую дуже тобі за відповіді. Спасибо. Сподіваюся, що всім, хто подивиться це інтерв'ю, вони будуть цікавими. І що всі люди, хто подивляться, я раніше не знав, наприклад, про мама хохотала, зразу включать там YouTube-канал, телевізор і почнуть дивитися. От тут, в цьому було екрану. Так що, як я вже не раз казав, живіть в кайф, посміхайтесь, спілкуйтесь, насолоджуйтесь життям і відкривайте себе, не ховайтесь за масками. Па-па. Ребятки, разыгрываем блокноты. Юмор, шутки, танцы, песни. Я от смеха умираю в кресле. Что за ребята?